Доброго вечора, друженька. Доброго вечора, подружка. Ти тільки помилуйся, ти тільки помилуйся. Яке небо, неймовірно чисте. Неймовірно незвично, що воно таке чисте. Чисте небо та чисте повітря, майже чисте повітря. Це така розкіш для цієї країни, це неймовірна розкіш. Тому, коли є змога дихати і милуватися чистим небом та дихати майже чистим, відносно чистим повітрям, не треба втрачати таку можливість і треба йти на прогулянку. Я вийшла на пробіжку. І, до речі, на вечірню прогулянку і пробіжки вийшла не тільки я. Я так знатно набігалася, а потім все ж таки подумала, що треба і познімати відосик. Я тобі по секрету скажу, я не збиралася знімати ніякого відосика. Я думала, так, побігаю, але коли я побачила це небо, воно надало мені натхнення. Натхнення, і я виключила музику, я слухала Apple Music, те, що пропонували, і почала знімати і дивитися на небо. Як завжди, я шукала той бік, дивилася і йшла в той бік, де є захід, на захід. Тому що я знаю, якщо йти на захід, в ту сторону, куди сонечко сіло, а це треба в іншу сторону йти на захід, то туди, в ту сторону, в той бік, знаходиться Україна. Знаходяться ті країни, в яких зараз живуть мої друзі, живуть улюблені люди, важливі для мене люди, а також і ти, друженька, і ти, моя любима подружка. Люблю тебе, моя подружка, сумую за тобою, люблю тебе, мій друженька. Саме так. Несподівано я вирішила зняти влог АСМР. В цьому відео я буду шепотіти, а також розмовляти тихим, майже дитячим голосом. Мені так захотілося. І так захотілося. Буду розмовляти з тобою милим голосом. Знаєш, в Васі є сила, таке мистецтво, яке так і зветься. Мистецтво буде милим. І я нагадую тобі, друженька, подруженька, що в мене СМР-канал. СМР-канал, так. І зветься він Шепотиха СМР. Це тому, що я дуже люблю шепотіти. А також тревеняти і робити різні звуки, записувати відосики з різними звуками. Такою. Вибач, що камера трошечки дергається і картинка трошки їде. Я забула вімкнути стабілізацію. Вибач, будь ласочка. Нічого. Далі буде краще. Далі я буду більш уважніше знімати і не дригати телефони. А ще я тобі тут покажу в цьому відосику. Ну це як влог. Я саме разом. І в цьому відосику я тобі покажу трошечки наших вечірніх єбіній. Як виглядають наші єбіня ввечері. Так от, що я тобі скажу, подружка. От, що я тобі скажу, друженька, ввечері наша єбіня. Саме навесні виглядають
весною воно все гарне, воно все добре. От подивись, тут стоять такі, я не знаю, як їх назвати, лавочки, не лавочки, але вони чимось нагадали мені влітку шезлонги, і так захотілося кудись на море, кудись на море, в теплі края. Ну, зазвичай більше в теплі края хочеться завжди, коли зимка, коли все моторошне, холодне і душнотворне. Я не люблю зиму, я не люблю осінь. В який місяць ти народився? Якщо ти також липнева людина, це дуже круто. Мені це приємно. Я люблю липень. Липневі люди, вони прикольні. Я, друженька, чомусь вирішила, що я по цій алейці гуляю сама. Не тут-то було. Виявилося, що в кущах сидять дідушки і бабушки і підпугують. І навіть деякі курять. Прикинь. Я думала, що тут такого немає, бо люди приходять тільки спортом займатися. Хер вам, а не 8 березня.
кілька якихось розмов, а тоді засадять полянку там, де величко накрили, і пугають. Там періодично я дерево знімаю з білими квіточками. Білими квіточками, воно квітне такими білими квіточками. І я знов забуваю про нього щось розповісти. Ну, тому що я дійсно не знаю, яку воно назву має. Але воно дуже приємно пахне. Дуже приємно пахне. Дуже приємно пахне. Тому, коли я прохожу біля нього, я його знімаю. Я його знімаю. А це ще, знаєш що? А, оце знов. Бач, як воно пахне. Пахтить. На жаль, вже бузок відквітнув. Бузка тут немає вже. Але оце біленьке таке. То ще не знаю, бачиш, воно як опадає. І спушка на курячих лапках. Це не на курячих, насправді, воно ніхіра не на курячих лапках. Це просто така будівелька. І там живуть люди, також там стоять потрібні снаряди для того, щоб там прибирати. Це як чергові які живуть. А ще періодично проїжджають люди на велосипедах. І мене трошечки прилякують, тому що коли воно зненацько з'являється, я йду, така знімаю, знаєш, собі і не звертаю увагу, але коли воно приїжджає, бо з мене мені якось трошечки лячно. Вісабєди. Я, до речі, не так часто катаюся на велосипедах, як мені б хотілося. Так ось, зараз дуже популярні самокати. Самокати. Але щодо самокатів, самокатами я користуюся трохи частіше, ніж велосипедами. Тому що між корпусами іноді буває такий простір, краще його проїхати на самокаті, ніж пройти пішки. Це буває в ті хвилинки, ті випадки, коли ти поспішаєш, коли тобі щось швиденько треба кудись попасти, щось швиденько зробити, і щоб оцю не чухатися, мотлятися пішки з одного боку в інший корпус, з іншого в третій. То дуже зручно використовувати саме самокат. Записувати відосики і показати більш так пристально і більш ретельно, детально будівлі, саме житлові будиночки, висоточки. Але я ж казала, що тут в кущах і на лавочках досить багато сидить дідушок та бабушок, які підпухують алкоголем. І я подумала про те, що щось може не сподобатися і скажуть, чого ти знімаєш житлові будинки. А справа в тому, що тут так ретельно і детально не можна знімати саме житлові будинки. Були такі новини, коли спіймали чоловіка і кинули до в'язниці, здається, саме за те, що він знімав житлові будинки. Але він, що він робив? Він не просто знімав саму будівлю, він паскуда така збучениця. Він прям віконця, у нього була потужна якась така камера. І він прям у віконця. Ну тут є таке, тут багато дуже збоченців. І вони полюбляють підсікати за людьми. І може тому і тут і такі популярні є блоги, які пов'язані саме з особистим життям людини. Коли люди знімають просто особисте життя і настільки детально, настільки ретельно.
хотіла наче реаліті-шоу, де чоловік хотів. От і дознімався, подлюка така, що його спіймали. Я дуже радію тому, коли я змогла познімати щось на кшталт оцього такого черельця маленького. До речі, воно не штучне, що дивно. А ще у нас така красуня Луна. Подивись, помилуйся Луною. Матінко Луна, яка ти гарна. Матінко Луна, яка ти гарна. Як тобою люди милуються. Щось би не моєю дівкою такою красивою, то гарною милувалися. Та дівчики, щоб нами так милувалися, любувалися. Як на Луну, на місяця люди любуються, як місяць. До зустрічі в наступному відосику, і ми вже йдемо.